Від самого початку нашого існування ми отримуємо невпинно від когось щось. Як люди, то отримуємо від мами вже в утробі її, в лоні, для того, щоб ми могли рости, розвиватися. Вже ще перед народженням, отже, щось отримуємо. Після народження так само. Їжу, увагу, час, непереспані ночі. Дуже багато. Навіть ми не в змозі потім віддячитися адекватно батькам за опіку, чи там вихователям у школі, чи тих, які нас навчили чогось. Невпинно щось отримуємо. Але вже і потім, далі, ось особливо сьогодні, колись то було трошки менше, люди отримували від суспільства, бо самі собі щось здобували, правда. Але, звичайно, як було плем'я якесь, то теж отримували. А тепер особливо, звичайно, хтось каже, це за гроші і так далі, але нам зручно. Ми отримуємо послуги, щось нам приходить, світло нам приходить сюди, навіть якщо за гроші. Не треба собі самому розсвітлювати. Газ приходить, хоч і дорогий, але все рівно хтось нам це доставляє. Пошта, інтернет, телебачення. Невпинно щось отримуємо, щось маємо. Невпинна вдяка повинна бути Богу перед усім, що маємо якусь таку допомогу. Але від Бога теж невпинно, постійно благодать, допомогу, натхнення, дари. Ціле життя, кожного дня завжди щось отримуємо. Ми, як християни, ось повинні бути постійно вдячні за це все. Правда? І сьогодні, в сьогоднішню урочистість Пресвятих Тіла і Крові Христа, Господь також дає нам найбільший дар з тих усіх перерахованих, які ми ціле життя отримуємо і отримуватимемо, дає дар самого себе. Ось говорить, декілька годин перед своєю смертю беріть, їжте, беріть і пийте. Ось прийміть, беріть. Не збирає, не залишає собі, але віддає. Причому найбільше, що має, самого себе віддає. Це заклик до нас, щоб ми, отримуючи також у цьому житті багато чого, в певному моменті теж задумалися, що треба й давати. Це є справжня постава християнства. Це є те, що робить нас справді християнами, коли ми не лише беремо, отримуємо, але й роздаємо. Не йдеться лише про там свою родину, своїм дітям, звичайно, але йдеться теж про ближніх, потребуючих. Про це в Євангеліях не раз буде сказано. Христос про це буде говорити, що питатиме нас про це в кінці часів, що ви вчинили одному з цих малих. Ось це давання дуже важливе для християн. Отримування – це є річ очевидна на людському рівні, на Божому рівні, але теж ми запрошені до того, щоб давати, щоб уподібнюватися до Христа. Сьогоднішня урочистість теж закликає нас уподібнюватися, наслідувати Христа. Прийміть, беріть, щоб ми ось це теж промовляли. Приходячи до Євхаристії, до кожної Євхаристії, тоді правильно, або можна сказати правильно, чи властиво причащаємося, гідно причащаємося, не лише коли ми з Богом ось, правда, так в порядку все посповідані і в благодаті, і тоді приступаємо, але й тоді, коли ми готові після причастя виходити і ділитися нашими дарами, нашим часом, нашою увагою, нашою допомогою. Ось до цього ми закликані після кожної Євхаристії. Не лише прийняли для себе і в благодаті перебуваємо з Богом, але ділитися з іншими. Це зміцнювало християнство від початку. І тому християнство розвивалося. Бо християни збиралися десь там переслідувані в закритих, не знаю, катакомбах, але потім десь виходили у суспільство назовні і ділилися добром перед усім, любов'ю, пробаченням, милосердям, допомогою, увагою і так далі. Різними цими ось добрими вчинками. Це були плоди прийняття від Бога Євхаристії. Це були плоди, беріть і їжте, беріть і пийте.
Отже, сьогоднішня урочистість закликає нас до того, щоб бути справжніми християнами. Справжні християни не лише приймають, не лише беруть від Бога, від ближніх, від людей, від суспільства, від родини, від старших, але і роздають, діляться з любові. Тільки з любові, не з прорахунку. Дехто дає, бо розраховує потім отримати, дехто дає, бо хоче щось показати, але тільки з любові, безкорисливо. Ось і це є те християнство, це є справжня Євхаристія. Нехай Господь нас у цьому доброму намірі, і щоб Він у нас був, підтримає і веде. Амінь.